Зима вперто не хоче відступати. Квітневий ранок закарпатці зустріли зі снігом. Шок. Погода міняється. Та морозу такого немає, вона зараз ростає. Тік був, попто. Похолодало трохи так. Люди хвилюються за цьогорічний врожай, якщо все померзне. Може й померзне, не знаю, де ми відійти по плодах, що буде. Мороз то пропадує помалу. Яблука швидко цвіло, падує. Добре. Урожай не буде того року. А ломшора туди більше випав. Ломшора, знаєте, де ломшора є? Там все холодніше, там все випаде сніг більше. Закарпатські рятувальники пильнують за гірськими територіями та перевалами. Кажуть, наразі без інцидентів. Гірські ділянки автодоріг, перевали, на них покриття мокре, рух транспортних засобів не припинявся. У найближчу добу, зокрема в ніч з 6 на 7 квітня на території центральної та східної частини Закарпатської області прогнозуються також подальші опади. У гірських частинах Закарпатської області на автошляхах буде спостерігатися ожеледиця, тому рятувальники радять громадянам, які вже змінили зимні колеса на літні, утриматися від дальніх поїздок. 12 одиниць спецтехніки з 2-ї години ночі вже працювали на автошляхах державного значення. На перевальних ділянках краю – це Латірський та Абринський, Ужоцький, Яблунецький, Торунський, Синевирський перевали. Станом на 11.00 покриття доріг місцями засніжене, мокре, проїзд дорогами забезпечено. Важка техніка і зараз працює на гірських ділянках автошляхів Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин-Львів та Львів-Самбір-Ужгород. Усі служби звертаються до учасників дорожнього руху давати дорогу спецтехніці та утриматися від поїздок перевалами, поки негода не вщухне.